Сьогодні в Україні відзначається День воєнної розвідки. Як слушно підмітив головнокомандувач Збройних сил України, про більшість їх успішних операцій розповідати публічно не прийнято. Воєнні розвідники не розкривають своїх облич, не називають імен, діють там, де багатьом не під силу. Чітко, виважено, послідовно та болісно для противника. Вірусне відео, приурочене Дню розвідки, зняв сьогодні Кирило Буданов. Не можемо з вами не поділитися.